Уперше в Україні. Шоу, в якому гроші не падають із неба, а сипляться в кишені найкмітливіших. Шоу абсолютно нового формату. Ви побачите надзвичайно обдарованих людей, яким аплодує весь світ. Правила прості. Вгадай талант. Всі в шоці від мого таланту. Ким він може бути? Танцором. Еквілібрист. І це правильна відповідь. Забирай приз. 150 тисяч гривень. А зірки тобі допоможуть. Я сказала. Але все не так просто. Що це? Я рознервувався. Бо кожна помилка... Я казала! ...коштує гроші. Що? Це та? Це грандіозне шоу «Ігри талантів». Гадай, якщо зможеш. З 26 лютого рівно о 21-й на каналі «Великих подій».